Дивіться у випуску, чому лісові галявини поблизу Геронимівки перетворились на стихійні сміттєзвалища. Ліс – це за межами населеного пункту, але наші адміністративні межі. Є такі випадки, неодноразово, так скажемо, заставали на гарячому, і з міста вивозять. В Черкасах визначили переможців проєктів громадського бюджету. В обласному центрі і вдень, і вночі змагатимуться автогонщики. На сьогоднішній день вже подано 50 заявок. Я думаю, що плюс-мінус 50 чоловік буде і на соревнованні. Вже за мить розкажу про це не тільки. До вашої уваги ЧСН. Добрий вечір. Поліетилен, пляшки, будівельний і господарчий непотріб, десятки мішків, наповнених невідомо чим. На такі поклади можна натрапити посеред лісу поблизу Геронимівки. Хоча вже 2 роки, як у цьому селі налагоджено збір і централізований вивіз твердих побутових відходів, не усі місцеві жителі користуються цією послугою. А за звичкою усе сміття зносять до лісу. Як наслідок, вже десятки лісових галявин у сільських околицях перетворились на стихійні сміттєзвалища. Все у нас йшли, вроді, ну, лісом прикидано, і не видно, вроді, мусора. А коли ти йому розгребеш його на кучу листя і вигребеш, то дивіться, скільки тут одразу виходить оцих бутилок. Ось вони. І ось ми з жінкою йдемо на прогулку, подихати свіжим воздухом, але беремо з собою по мішку, і оці бутилки по дорозі збираємо і несемо в село, там, де ото спеціально для бутилок ящики, і туди їх потім скидаємо. Житель Геронимівки В'ячеслав Шубін не один рік переймається стихійними смітниками, що утворилися поблизу села у лісі. Ці території колись використовували військові. Ями вирили для маскування техніки. Нині урвища, повінця заповнені непотребом. Таких тут більше десятка, стверджує чоловік. Каже, звертався до сільської влади, аби організувала громаду для прибирання занедбаних ділянок. Утім, далі обіцянок справа не рушила. Оце сміттєзвалище утворилося та вже років 10. Да, років 10. Воно почалось. І чим далі, тим його більше накидують. Чим більше з'явилося, раніше воно більше перегнівало в цій ямі, а як з'явився пластик, то воно вже не перегніває, яма вже наповняється просто та і все. В основному в лісі пластик, пленка. У себе на об'їзді В'ячеслав Юрійович облаштував тимчасовий перевалочний пункт. Тут і зібраний в лісі метал, скляні пляшки. За цю вторсировину ще й копійка буде якась, пишається чоловік своїм волонтерством. Показує, гілля з присадибної ділянки спалює у пічці в бані, опале листя перетворює на компост. Відтак сміття, яке необхідно утилізувати на полігоні, практично немає. Утім, договір на його вивезення у Геронимівця укладений, як і у більшості сусідів. Валентина Кононюк впевнена, засмічують ліс місцеві. Я особисто держу корову. Я все літо пропасла її в лісі. І я бачу, скільки там сміття. Везе машина і не раз робила зауваження. Ну що, на 3 букви послали мене, на тому все. Тут везуть і місцеві, і навіть глядя, який мусор. От буває, йдеш, ну, лежить мішок. Ну, понятно, що хтось його тут поблизості. А буває, машиною привезуть грузовою. Я якось бачив КАМАЗ цілий, просто привіз, там є, ну, приблизно 1,5 кілометра танкова дорога. Просто КАМАЗом приїхали, вигрузили і уїхали. Ще кілька років тому централізованого вивозу сміття у Геронимівці не було взагалі. Позаторік за 400 тисяч гривень, виділених із сільського бюджету, для комунального підприємства «Благоустрій» придбали цей невеличкий трактор МТЗ та причіп. На нього і вантажить сміття, яке вивозять на Черкаський міський полігон. Техніка об'їжджає усе село згідно з графіком раз на тиждень. Утім, деякі люди все одно несуть свій непотріб до лісу, визнає директор підприємства Сергій Калюжний. Люди не хочуть просто платити. Просто економлять свої кошти всіляко і от несуть в ліс, в округи, якісь ями копають, але платити не хочуть. Але спілкуючись із, скажімо, з лісниками лісового господарства, то за ці 1,5 року процентів на 30 зменшилися тверді побутові відходи в окрузі. Чому? Бо є альтернатива, є заплатив,
тебе забрали, нема питань. Ліс – це за межами населеного пункту, але наші адміністративні межі. Є такі випадки, неодноразово, так скажемо, заставали на гарячому, і з міста вивозять, і з других населених пунктів. Тобто контролювати цю ситуацію практично неможливо. Дай Бог, щоб ми навели порядок, а ми його наводимо, і буде порядок в цьому напрямку в селі, в самих межах населеного пункту. 10% домогосподарств досі не уклали із комунальним підприємством угоду про вивезення твердих побутових відходів, зауважує сільський голова Василь Харченко. Тож джерело походження сміття в околицях села для керівника не секрет. Максимум, що загрожує порушнику – 1500 гривень штрафу. І додає, чатувати по ночах їх у Геронимівці немає кому. Адже навіть контейнери для збору петпляшок, які встановлені на кожній вулиці в селі, деякі несумлінні односельчани використовують не за призначенням. Оце наша культура отих відсотків населення, про які я говорив, яких совісті немає, я так прямо скажу. Поставлено, щоб у нас було чисте. Трактор їздить, я теж в цьому районі живу також. Трактор їздить раз у місяць однозначно. Люди є тут такі, не платять за сміття, за вивіз сміття, а зносять осюди. Для кого? Для голови чи для кого? Для себе. І з себе повинно це все розпочинатися, і тільки з себе. Якщо ми не будемо мати поваги до себе, отакому смітнику ми будемо жити. За вивезення твердих побутових відходів Горонимівці нині сплачують 7 гривень з особи. Від населення за цю послугу комунальне підприємство отримує в місяць 6 тисяч гривень, тоді як витрачає на 2 тисячі більше. Працюють фактично в збиток. Дизпаливо дорожчає, тож комунальники з нового року планують підвищити тарифи на свої послуги. Станіслав Шемет, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Пальне на українських автозаправках знову подорожчало. Відтепер літр 95-го бензину вже коштує 28 гривень. Чому ціни зростають та як черкащани економлять, дізнавався Віталій Аністратенко. Літр 95-го бензину коштує 28 гривень. Дизпаливо – на 2 гривні дешевше. Найвигідніше заправлятися зрідженим газом. Коштує він 13 гривень за літр. Черкащанка Анастасія нещодавно почала використовувати цей вид палива. Проте каже, встановлення газової системи на авто влетіло в копійку. Це задоволення не з дешевих. Це коштує більше 300 доларів. Для того, щоб установити газ на автівку, це коштує більше 300 доларів, але це значно економніше, як я вже зараз зрозуміла. Тому і зараз я використовую газ. На станції техобслуговування кажуть, переобладнувати автомобіль на газ варто доручати лише професіоналам. Завжди є люди, які не хочуть їхати обслуговуватись до, як ви кажете, професіоналів, які знають, що треба робити. Ну і вилазять потім такими і великими, і більшими проблемами. Аліна Тарасова працює менеджером СТО майже 10 років. Каже, бували випадки, коли автомобілі загоряли через витік газу. Але переконує, за умови професійного апгрейду, цей вид палива має переваги і над бензином, і над дизпаливом. Першою перевагою це є більш дешева ціна на газ, порівнюючи з бензином та дизельним паливом. По-друге, більш екологічніша система, що дозволяє менш травмувати машину при експлуатації. Купність, яка знову ж таки дозволить зекономити кошти в подальшому при експлуатації автомобілю. Експерти пояснюють, здорожчання пального логічне, оскільки здорожчала нафта та схудла гривня. Останнє здорожчання пального пов'язано насамперед з збільшенням вартості еталонної марки Brent, яка є базою для формування цін на нафту в нашій півкулі, та девальвацією гривні. Еталонна марка Brent, щоб ви розуміли, у липні коштувала 48 доларів за барель, зараз 63. Таким чином вона здорожчала, якщо в відсотках, десь на трохи менше третини. Експерт впевнений, чекати в найближчий час зростання ціни пального не варто. Тобто, якщо курс національної валюти буде стабільним, десь на сьогоднішньому рівні 26,70, і нафта буде на рівні 63-60 саме барель, то ціна може не змінюватися. Якщо нафта буде дешевшати, за прогнозами деяких експертів, то ціна може за декілька місяців знизитися. Віталій Аністратенко, Сергій Рязніченко, Максим Шевченко. Черкаська служба новин.
Ремонт мосту через Дніпро планують завершити в середині грудня. Тоді відновлять двосторонній рух. Нині на мосту працюють близько 60 робітників. До кінця листопада роботи з бетонування та армування буде завершено. Потім візьмуться за укладання асфальту. Гідроізоляцію закінчать наносити пізніше, оскільки ремонтники зважатимуть на погоду. Однак великоваговий транспорт не пропускатимуть ще місяць після закінчення робіт на правому проїзді, оскільки бетонна плита має зміцнити. В Черкасах вже визначили переможців проєктів громадського бюджету, між якими розподілять 10 мільйонів гривень. Голосування тривало до 14 листопада включно. Кожен житель міста мав змогу підтримати 4 із 109 запропонованих проєктів. Скористались цією нагодою понад 50 тисяч черкасців. Це удвічі більше, ніж торік. Найбільшу кількість голосів набрали 7 проєктів. Саме їх і буде реалізовано у наступному році. Найбільше голосів черкасці віддали за ідею придбання рентген-апарату для Черкаської міської дитячої лікарні. На другому місці – проєкт з реконструкції території 17-ї школи. Серед переможців також наукова хатка – інтелектуальна платформа, що популяризує науку та впроваджує новітні технології. Далі за популярністю – проекти капітальних реконструкцій території першої міської лікарні та ремонтно-футбольного поля на території 9-ї міської гімназії. А ще за гроші громадського бюджету буде встановлено спортивно-розвивальний комплекс у дитячому садочку номер 70 та реалізовано мистецький проект «Крок до зірок». Загальний бюджет в 7 проєктів переможців перевищує запланований на понад півмільйона гривень, тож реалізація останнього проєкту залежить від того, чи виділить на це додаткові кошти міська влада Черкас. Черкаська родина просить допомогти врятувати свою 3-річну доньку. Крихітці вдалося побороти важке онкозахворювання, та цього жовтня недуг повернувся з новою силою. І допомогти дівчинці може лише коштовна трансплантація. На збір вирішальних 200 тисяч євро родина має лише 2 місяці. То вава. Вава? Угу. А що там стоїть в ручці? Катетер. Катетер, так. Да. У свої 3 Діана справжній фахівець у медичних термінах, а ще страшенно любить іграшки. У нього ще й бодаєкі. За рік дівчинка перенесла 6 курсів хімії та навіть пересадку кісткового мозку. Крихітка бореться з нейробластомою за очеревного простору 4-ї стадії. Діанина жага жити розбивав вщент невтішні медичні прогнози. Ми танцюємо під хімією, пригаємо. Вона в нас такий борець. Ну, за всі курси хіміотерапії нам майже не вливали кров. І вже на початку літа недуг відступив. Дівчинка нарешті вибралася з лікарні та отримувала лише підтримуючу терапію. Та планове обстеження у жовтні приголомшило і батьків, і лікарів. Показала, що в нас 2 лімфоузла увеличених. Нам сказали, що це метастази пішли в лімфоузли. При плановому обстеженні виявили прогресію захворювання. На сьогоднішній день отримує хіміотерапію і показана трансплантація кісткового мозку. Урятувати Діану може лише коштовна пересадка кісткового мозку. От тільки рахунок, виставлений у закордонній клініці, непосильний для черкаської родини. Ціна одужання їхньої Діанки – 200 тисяч євро. Таке роблять тільки за кордоном. Сума дуже велика, непідйомна. Та це навіть не непідйомна, а вона космічна, її майже нереально зібрати, тим паче за короткий час. У нас є... Ну, поки 2 місяці нам дають. 3-річна Діана тим часом знову вступила у двобій з недугом. Навіть рятівну хімію вона отримує з посмішкою. А це хто? Чи це глазик? Бімбі. Бімбі, так. Да. Засмучується малача лише при згадці про дім. Принагідно передає привіт усім рідним. Навіть котові, користуючись нагодою, звертається до тата. А це домой. Люблю папу. І скучаю. І скучаю. Допомогти Діанці остаточно побороти хворобу може кожен. Навіть найменша пожертва для крихітки – рятівна. Яна Вамаренко, Черкаська служба новин. Кожен може допомогти Діанці одужати. Реквізити шукайте на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
У Черкасах змагатимуться автогонщики. Цими вихідними відбудеться фінальний етап трофею Автомобільної федерації України з раллі. Упродовж двох днів понад 50 спортсменів-екстремалів і вдень, і вночі випробовуватимуть свої автівки і черкаський автодром. Подробиці в Анастасії Кожушко. Організатори кажуть, що обрали максимально безпечну та водночас складну трасу. Ревіння моторів, вищання шин, за змагання екіпажів з усіх куточків країни можна буде спостерігати не тільки вдень, а й вночі. Останній факт і стане родзинкою цьогорічних змагань. На сьогоднішній день вже подано 50 заявок. Я думаю, що плюс-мінус 50 чоловік буде і на соревнованні. Участники со всей Украины. Сейчас интересуются, как к нам приехать и киевляне, и Днепр, и Харьков, и Сумы, одесситы, Херсон. То есть география будет шикарная и спортсмены очень классного уровня. Шалена швидкість, круті повороти не відлякують і жінок. Руйнує усі гендерні стереотипи автогонщиця Альона Пальчик. Дружина автогонщика вкотре випробує свої сили у фіналі. В этой дисциплине занимается мой муж профессионально, поэтому как бы захотел. Ну, тоже нравится управлять автомобилем, нравится скорость, нравится вот этот драйв, весь экстрим. Поэтому с удовольствием захотелось поучиться и действительно принимать участие в подобных дисциплинах, как у нас сейчас проводится в городе. Попри шалену швидкість на автодромі, професійний автогонщик Володимир Макеєв закликає черкаських водіїв користуватися паском безпеки і в жодному разі не перевищувати швидкість. Обязательно пристегиваться. Обязательно. Это самое первое, что нужно, это пристегиваться и соблюдать скоростной режим. Это очень важно. Если есть безопасная скорость, человек может адекватно среагировать в любой даже там непредвиденной для него ситуации. Если мы там едем 80-100 по городу, даже выбежавший котенок на дорогу и внезапный его объезд может стать причиной аварии. Попри складну трасу та серйозну конкуренцію, пілоти тішаться з того, що у Черкасах нарешті відроджується цей вид автоспорту. Анастасія Кожушко, Олександр Швець, Черкаська служба новин. Ось така у нас інформація. Вже на старті Максим Гаптар, в нього лише про спорт. До зустрічі. Спортивні події та досягнення в огляді журналістів Черкаської служби новин. У студії працює Віталій Аністратенко. Вітаю вас. Черкаські кікбоксери – чемпіони світу. Нещодавно у Будапешті відгримів останній чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКУ серед дорослих. Протягом 8 днів спортсмени виборювали медалі чемпіонату. Загалом понад 1600 учасників з 61 країни світу зібралися під одним дахом. Приїхали делегації від Чилі до Нової Зеландії, від Південноафриканської республіки до Норвегії. Найбільше представництво цьогоріч було з Туреччини, а честь збірної України захищали 35 кікбоксерів, 19 із них здобули медалі чемпіонату світу. Роман Щербатюк зійшовся у фінальній сутичці у категорії 91 кг в К1 проти боснійця, яка завершилася на користь українця 2-1. Він став чемпіоном світу, а черкащанин Іван Каченко виборов золоту медаль, здобувши впевнену перемогу проти угорця у розділі фул-контакт. Також Альбіна Сокол стала третьою у лоу-кік. У командному заліку збірна України посіла 10-ту сходинку. Тренера спортсменів Юрія Зубова визнали кращим суддею чемпіонату світу у Ринзі. Черкаський Дніпро знову поступився вдома. В останньому домашньому поєдинку черкащани зустрічались з Інгульцем з Петрового. У матчі все вирішилося завдяки 11-метровим, які черкащани отримали за 30 хвилин першого тайму. У підсумку інгулець зумів втримати свою перевагу та повіз додому перемогу 2-0. Подробиці далі у нашому сюжеті. Остання прикра домашня поразка в передостанньому турі чемпіонату України серед команд першої ліги Черкаський Дніпро зустрічався з Інгульцем. Черкащани нині аутсайдери турнірної таблиці, тому бажали здобути 3 очки, а Інгулець замикає трійку лідерів. Гостям важко було пристосовуватись до штучного покриття, адже дніпряни вирішили провести матч у Білозір'ї. Втім, для футболістів це не стало перепоною. Вже з перших хвилин вони взялися атакувати, що й призвело до низки фолів та зароблених пенальтів за 30 хвилин. Черкаський Дніпро заробив їх аж 3, але один із них зумів парирувати Орис Бодюк. Перший раз в моєму житті, і будучи гравцем, і працюючи тренером, за 30 хвилин
встигли заробити 3 пенальті. Ну, будемо продивлятися ці епізоди, будемо аналізувати. Я зараз по гарячих слідах не можу сказати. У другому таймі сенсації не сталося. Інгулець знову намагався володіти м'ячем. Але черкащани мали свої моменти. На 52-й хвилині Ярослав Захаревич навісив до штрафної майданчика гостей, де, на думку гравців Дніпра, порушували правила захисники інгульця. Але арбітер пенальті не призначив. Надалі футболісти з Петрового контролювали хід гри та грали на оборону. Гра, мабуть, все-таки більше складалася в нашу пользу. Ми більше контролювали м'ячом. Пытались сохранить силы, потому что у нас через 3 дня игра в Одессе, мы в понедельник туда едем, поэтому мы понимали, что нужно после искусственного поля восстановить ребят. Вот, поэтому некоторым дали отдохнуть, некоторых поменяли по ходу матча, ну, благо того, что результат был на нашу пользу. Навіть попри те, що головний тренер черкащан Олександр Кирилюк вніс корективи після першого тайму, Дніпро не зумів забити бодай один гол. У підсумку впевнена перемога інгульця 2-0. Що стосується другої половини гри, ну, тут трохи поспілкувались в роздягальні. Ну, на другу половину вийшли, трохи наладили. Особливо в захисті, тому що в першій половині це щось було незрозуміло для мене, дії наших гравців в обороні. Останній матч цього року черкаський Дніпро проведе на виїзді. Черкащани 18 листопада зіграють у Харкові проти Геліуса. Олена Нечитайло, ЧСН Спорт. А нині команду залишило двоє гравців. Вихованці черкаського футболу Олександр Топчієнко та Олександр Кулос покинули черкаський Дніпро. Сторони вирішили припинити співпрацю за обопільною згодою. Нині півзахисники мають статус вільних агентів і в зимове міжсезоння можуть знайти нову команду. Півзахисник Олександр Кулос встиг провести за Дніпро 14 матчів, в яких відзначився одним голом у ворота харківського Геліуса. Футболіст був заявлений за основну команду на початку сезону. Раніше Олександр виступав за обласну команду Здрабова «Альтаїр». 21-річний Олександр Топчієнко відіграв за Дніпро 2 гри, виходячи на заміну. Раніше півзахисник грав за Чорнобаївський «Колос», який виступає у вищій лізі чемпіонату Черкаської області. Ось такі новини спорту. Я дякую, що були з нами. Далі не пропустіть прогноз погоди на завтра. Гарного вечора. Прогноз погоди на 16 листопада. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер, 16 листопада, температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів морозу, день від 2 до 7 градусів тепла. У Черкасах вночі слід очікувати від 4 до 6 градусів нижче нуля, а в день до 7 градусів вище нуля. Мілива хмарність, без опадів, вітер західний, південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, на погоду Черкащини впливає антициклон із заходу, який утворився у прохолодному повітрі. Тому в найближчі 2 доби утримається малохмарна, без опадів погода. У нічні години можливе зниження температури повітря до 6 градусів морозу, а в день за рахунок сонячних променів повітря прогріється до 7 градусів тепла.